На попередній сесії міської ради в черговий раз депутати обговорювали перейменування вулиці Суворова. Нагадаємо, що вже близько 6 місяців мешканці вулиці вимагають зняти її з переобліку об'єктів, які планують перейменувати відповідно до закону про декомунізацію. Натомість деякі політичні сили не бажають дослухатися до громади. Самостійно, ніхто нас не запрошує. Ми півроку вже боремося за те, щоб нас залишили спокій і дали нам спокійно жити без господарства на нашій вулиці. Згідно закону про декомунізацію, в Україні не було перейменовано жодної вулиці Суворова. І по-друге, на сьогоднішній день існує 3 діючих державних музеї Суворова, які не жоден не був не закритий. Скажіть, будь ласка, я звертаюся до партії Свободи, чому ви не рахуєтесь з нашою думкою і не відстоюєте думку і позицію громадян, які проживають на цій вулиці, і не хочете підтримати нас, і викорюєтесь своїми лише політичними амбіціями. То, що люди приходять, пройшли раз, прийшло майже 40 чоловік, нас навіть не захотіли вислухати. Скажіть, будь ласка, чому і на основанні чого ми повинні страждати вже півроку, не спати спокійно, не займатися своїми справами, настроїти проти себе всю вулицю. І ще також було сказано паном Горлюком Василем Васильовичем, що наша вулиця є одна із головних. Скажіть, будь ласка, у нас вулиці в Кам'янці є головні, не головні і другорядні. Це що, дороги? Дороги, я знаю, бувають головні і прилежні, і другорядні. А вулиці не являються. Розумієте? Так само, як в місті немає головних і другорядних людей. Мені здається, що ми в цій залі всі єдині. І я ще хочу сказати, що незалежно від того, скільки ми заробляємо, ми в домовину, в домовині, верніше, карманів немає. Розумієте? І поки ми тут живі, ми повинні жити і слухати, дослухатися один до одного. А чомусь нас отак от... А я ще хочу сказати той факт, чого нас так футболять, вибачаюсь, такою, скажімо, народною виразом. Тому що вулиця Суворова не має ні одного закріпленого депутата. Це раз. А по-друге, шановні громадяни, я вам хочу сказати, що ми особисто писали звернення до всіх депутатів, щоб нас підтримали, тому що в нас нема закріпленої депутатів за нами, розумієте? І нас ніхто сюди не водить і не приглашає. Ми самі сюди ходимо і ставимо свою думку. Тому що це вкрай вже, скажімо так, жителям обридло. Ми не можемо спокійно жити, ми не можемо функціонувати. В нас на вулиці немає тротуарів, в нас немає дитячого майданчика, в нас немає школи. Після виступу представника громади депутати намагалися вкотре заговорити це питання. Влада, яка зараз дуже провладні депутати і міська влада, яка зараз дуже тут щиро хлопала вам, просто неспроможна зробити вам садики, дороги, переїзди, перекопи, ото все неможливо, і вони просто заглажують це питання перейменування вулиці. Хай подумають, як вирішити це питання, як з вашою Суворовою, хай зараз вопрос. Верніться до себе і скажіть, шановні колеги, зробіть мені от хоч частину того, що ви назвали, і давайте проголосуємо за ці питання. Лідер фракції БПП Василь Кобильник запропонував депутатам не займатися політиканством і порадив мешканцям вулиці Суворова безпосередньо звертатися до нього з усіма питаннями, які турбують громаду. Якщо у вас є якісь питання, то, до прикладу, мене не треба просити. Ви пишіть, що треба, і фракція БПП «Солідарність» в повному складі приїде і буде відстоювати ваші інтереси. Дякую. Що стосується назви вулиці, то питання продовжує залишатися невирішеним і буде розглядатися на наступній черговій сесії міської ради. Через декілька днів, як і обіцяв Василь Кобильник, депутати від декількох політичних сил відвідали вулицю Суворова, аби на власні очі побачити ті проблеми, які турбують мешканців зазначеної вулиці. Жителі вказували на незадовільний стан дорожнього покриття, відсутність тротуару та освітлення. Але найбільше люди незадоволені тим, що вздовж всієї вулиці відсутні місця збору сміття –
а єдине облаштоване місце перетворилось на справжнє сміттєзвалище. Мусорок. Зіньковецька пересікалася з Горько, стояла мусорка. Нижче церкви стояла мусорка. По Порілку Круглому стояла мусорка. Зараз цього всього немає. А площі торгові стояла мусорка. Проблеми з мусорками вийшли. Це одна точка. І тут скільки? Я думаю, що це тут проблема... ввечері треба прийти, тут гори. Просто не то, що люди плачуть. Зрозуміло, що такий масив людей. Всі змасять сюди. Від скали звідти несе сюди, везе тачку, несе сюди мусор. Та не вправа не в цьому. От виходимо ми викидати. Я в неділю, примірно, може кілограмовий пакет, як викину, може два. А вони тюками. На машині приїхав, багажник відкрив, тюками викидають, мішками викидають. Тому що на промовках мусорок немає. Аж на тілешки везе таку наперед себе, повну нагружену, мішками викидають. Що це люди добрі робиться такі? Також на місце зустрічі із мешканцями вулиці Суворова прибув мер міста Михайло Сімашкевич та його заступник Сергій Бабій. Вони запевнили людей, що найближчим часом проблема із сміттям та освітленням вулиці буде вирішена. Далі ми будемо працювати із структурами теж. Це один. Одне ми його завершимо 10 днів нам. А друге, з цим розберемося. І третє, засвітимо вулицю Суворова. Основні перехрестя. Ми повинні засвітити всю на сани цей. Будемо намагатися багато. Натомість депутати пообіцяли, що на черговій сесії міської ради питання перейменування вулиці буде остаточно вирішене на користь мешканців. Пройдемо на сесію. То ми на жовтневу сесію вже поставимо це в железний порядок денний, я вам це кажу. Він голова комісії одної, я другої комісії, член комісії. Ми вже від своєї комісії дамо, щоб виключити із списку перейменування. Будемо сподіватися, що інші депутати міської ради візьмуть приклад із своїх колег і будуть вирішувати справжні проблеми громади міста, а не боротися із комунізмом там, де його немає.